Урочиста музика та гучні оплески. Завершилась реставрація автобану міжнародного значення «Гнилятин-Воротилів». Протяжність новенької траси – близько 3 кілометрів. Вона з'єднує 2 найбільших міста Гнилятинської агломерації. На оздоблення дороги з місцевого бюджету було витрачено понад 10 мільйонів гривень. Розподіл коштів контролював особисто губернатор Володимир Хабарченко. Саме завдяки йому фінансування було спрямоване у правильне русло. Тендер виграла німецька компанія «Краденштрасе», яка залучила фахівців найвищого рівня, тож ремонт дорожнього покриття тривав всього 10 років. Наші колеги, партнери з «Краденштрасе» виграли тендер. Кропітливо працювали, результат ви бачите. Нагадаємо, що дорога була внесена у список пам'яток ЮНЕСКО, тому реставрація відбувалась згідно з архівними матеріалами часів Ярослава Мудрого. В планах міського виконкому реконструювати і привести до історичного стану понад 150 кілометрів доріг, а також 13 мостів. Ми всі дороги доведемо до такого стану. Також було відкрито паркову алею для пішоходів та велосипедну доріжку. Відтепер швидкість руху трасою обмежить до 120 кілометрів на годину, а проїзд буде платним і коштуватиме 80 євроцентів за кілометр. А що ж ви хочете? За комфорт треба платити. Місцеві мешканці задоволені роботою обласної адміністрації. Дякуємо владі і губернатору особисто за те, що у нас бізнес іде добре. Дороги файні. Дякуємо. Губернатор першим випробував новеньке покриття. Каже, таку якість не зустрічав навіть у Європі. Катайтеся та підписуйтесь на канал «Гнилятин-24». Ставте вподобайки та слідкуйте за новинами нашого міста у наступних сюжетах.